До Великої Писарівки, що лише за 4 кілометри від кордону, війна увірвалася першого ж дня. Часом мешканцям здавалося, що обстріли не припиняються ніколи. Один момент був такий самий затяжний, це близько, ну, та більше, ніж 2,5 години били вони. І били вони хаотично. І було дуже багато дзвінків на лінію 101. Якраз тоді я був підмінним диспетчером, тобто приймав ці дзвінки. Для Станіслава війна розпочалася 8 років тому. Після служби в армії він пішов добровольцем захищати Донбас. За кілька років одружився та змінив автомат на пожежний гідрант. Почали тушити пожежу, першу хату, яку ми почали тушити. Хвилин через 10 почався знову ж артобстріл. Приблизно за два будинки прилетіло там декілька снарядів. Через 2 хвилини піднялися, далі почали тушити. Шалена кількість прильотів ворожих снарядів часто закінчувалася займанням людських осель. Було зруйновано та пошкоджено понад півсотні будинків. Ми виїжджали тоді 2 машинами. Тобто були такі, ну, що випадки, якби ми бачимо, що ми справляємося цей будинок однією машиною, тобто одним, як би сказати, караулом, другий караул їхав на наступний будинок. І було якби трошки легше, що водночас гасилося як мінімум 2 пожежі. Страшна сила вогню миттєво нищила все. Полум'я могло перекинутися на сусідні будинки, а якщо не спинити, зруйнувати півселища. Це добре розуміли пожежники, буквально розриваючись між осередками вогню. Локалізація пройшла, ліквідація пожежі пройшла, перекидання нікуди немає. Люди кажуть, хлопці, їдьте, тушіть там далі, ми тут будемо приглядати, якщо там щось, то будемо дзвонити. Для вогнеборців зміни нерідко перетворювались на одну тривалістю до маленької перемоги над пожежею. До такої степені, що навіть метал, ну, не тоненький, плавився, скручувався. І тобто, ну, те, що могли врятувати, рятували. Тобто, так, ну, речі виносили, там якісь прибори, техніку якусь, іменно речі, то, там книжки, навіть люди просили, що це мої книжки, там, ну, вони вже в похилому віці, виносили, якби в одну сторону складували, де, куди, там, як. На другий день приїжджали, допомагали розбирати це все. Станіслав днював і ночував на службі разом з іншими. Що його власний будинок також зруйнували рашисти, дізнався вже згодом. По моїй ж вулиці було 2 випадки, те, що дзвонили. І ми тільки проїхали мимо мого будинку, поїхали в частину, а зранку я змінився, поїхав собачку покормити, побачив, що там немає нічого. До Великої Писарівки з Охтирки менше як півсотні кілометрів. Місто росіяни нещадно бомбардували щодня. Гатили з артилерії, закидали забороненими міжнародними угодами вакуумними бомбами. Обстрілами знищені адміністративні будівлі, музей, офісні, торгові центри. Просто в морози перестала функціонувати ТЕЦ, зруйнована кількома бомбами. А скільки житлових будинків залишилось непридатними для життя, без дахів, вікон, дверей та цілих поверхів. Переважна кількість, яка перебувала в своїх квартирах, це вже були літні люди, які категорично відмовлялись покидати свої домівки. І через це, ну, добре, що в той момент, що основна маса не ігнорувала сигнал тривоги і перебувала в основному в укритті, то тільки це їх уберегло. А так, ну, прилітали і по 5-поверхівки, 9-поверхівки влучило в цокольний поверх, 5-поверхівки в верхній поверх. Ми на 4-му поверсі в той момент знайшли тіло чоловіка з травмами, несумісними з життям. Богдан був одним з перших, хто приїздив шукати людей з-поміж завалів. Є інформація, що є приліт. Ми виїжджали оперативною машиною, дивились, що за об'єм, і, ну, буквально через 3 хвилини вже з'являлися рятувальники в повному складі. Найболючішою навіть для бувалих ДСНСівців стала робота серед руїн військової частини. Смертоносні снаряди поцілили в казарму. Ще ми не до казарми навіть, ну, ще не доїхали, вже це було видно, що там не один і не 2 пострадавших і загиблих буде. Вони працювали, відсунувши страх і зневіру, з надією знайти живих. І посеред диму, пилу, вибухів Богдан раптом помітив знак. Побачив, що з-під плити перекриття, яка була вже завалена. Ну, сама казарма була з панельної конструкції. І що якийсь шматочок землі вилітає. Я, ну, відразу кинувся туди, і там було тіло
загиблого, і разом з ним лежав поранений, придавлений плитою прикриття, навіть не одною, там, здається, одна плита, і на другій плиті ще одна плита. Ну, тобі ж там без техніки ми б ну, нічим не дістали, або зайняло це дуже багато часу, поки б цим розпилюванням такого плану. Mm-hmm. Ми його обізначили, що він там є, опитали його, чи він, ну, чи болить, не болить, що він каже, ну, почуваю себе добре, але зажатий, фізично не можу вилізти звідти. І нам надійшла команда покинути місце ліквідації події через те, що була загроза повторного авіаудару. Але найперші слова пораненого бійця, розповідає Богдан, були сповнені турботи про безпеку самих рятувальників. Коли до нього його знайшли, там в казармі був склад, де зберігались боєприпаси, ну тобі ж БК, де вони тримали, зброю видавали. І воно, коли горіло, все само собою взривалося. Там міни, заряди до РПГ, там, ну, тобі ж все, що там було. То ми, коли його знайшли, він казав, хлопці, покиньте мене, тому що ви ще тут на всьому підірветесь, поки він буде горіти. Хлопці не покинули, залишалися поруч, аж поки не приїхала техніка. На протязі 30 хвилин під'їхав кран і підняв ці всі плити, і його врятували. І вже через 3 неділі ми також виїжджали на чергування на полігон, то ця людина нас побачила, дякувала, що ми її не кинули. Це, напевно, найприємніше, коли тебе вдається виконати свої обов'язки, це сказати, в повному обсязі. Це якби основна задача при виїздах на такого роду події. Юлія Зайцева, Олександр Фетчун, Інтер. Подробиці. Марафон «Єдині новини».